Вже завтра, 8 листопада, Дніпро прийматиме масштабний чемпіонат із дзюдо «Абсолютний». Українські та світові спортсмени змагатимуться за першість. Призовий фонд – 30 тисяч доларів. У змаганнях візьме участь всесвітньо відомий дзюдоїст Гурам Тушишвілі. Він прилетів сьогодні до Дніпра ранковим рейсом. Спортсмен налаштований оптимістично та вірить у власну перемогу. Своїм опонентам я бажаю успіхів. Нехай переможе сильніший. А сильним суперником я вважаю українського спортсмена, майстра спорту міжнародного класу Якова Хамо. Дзюдоїсту Гураму Тушишвілі лише 24 роки, але його ім'я добре відоме на спортивній світовій арені. У 2017-му він здобув 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи, а у 2018-му отримав титул чемпіона світу на змаганнях у Баку.